З перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на територію України на війну 45-річний Юрій Дзьобак пішов добровольцем, розповідає родичка загиблого Ірина Макуляк. Юрій Іванович був підприємець, і в нього був власний бізнес, вони займалися віконними справами. Тобто, як тільки почалася війна, він на другий день пішов, сказав, я піду на війну, записався в тероборону, і він чітко і знав, що він буде, як казав, я буду до кінця. І навіть попри те, що були можливості десь поїхати, вже відійти, поміняти місце, локацію, він залишався і він був до кінця. Юра був в числі перших, був зарахований в розвідку, з честю, порядний, інтелігентний. Боєць, який щастю і гідністю виконував свої обов'язки, був справжнім другом, справжнім побратимом, віддав своє життя за нас живих. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Ой, спаси наші, справи на раба Твого, і осіли його двора твоїх, як написано. З 2014 року, говорить родичка загиблого, сім'я Дзьобиків допомагали військовим на сході України. Так, вони постійно підтримували, звісно, їхня сімейна справа, де задіяна і дружина, і донька, вони постійно підтримували. У загиблого залишилась дружина та донька. Поховали Юрія Дзьобака в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.